Всім привіт, мої любі! Рада бачити вас у себе на каналі. З вами я, Яна, і сьогодні у нас буде влог по побуту, як я все організовую, і будемо наводити з вами порядки, тому що саме на кухні, де я проводжу більше всього часу, там якийсь хаос, постійно хаос. Я не знаю, звідки він береться, я постійно там його прибираю, постійно він там відбувається. Якщо ви такий ж самий маніяк в прибиранні, як і я, приєднуйтесь, давайте ділитися якимись лайфхаками, бо я вже задовбалася просто. Все, погнали прибирати в кухні і покажу вам свої якісь обновочки. Heart starts beating out my chest, breath strains in and out, fought this feeling. Друзі мої, прийшла чергова доставка до мене, все тому, що ми з бойфрендом вирішили перед тим, як переїдемо, закупити все, що нам не вистачає, тому що ціни зараз в Туреччині ростуть просто з кожним днем, як скажені. І це я не перебільшую, це реально факт. І суть в чому, мені привезли телік, як ви бачите, дуже великий, тому що у нас велика зала. Ну, справа не в цьому. Справа в тому, що за доставку, звісно, я ж платила, коли замовляла цей телік, і до мене приїхав кур'єр. Він сам тягнув його, реально сам. Тобто я відкрила двері і дивилася, хто там іде в коридорі, тому що я розуміла, що він може бути тяжкий, і йому потрібно його десь поставити одразу. І він його сам тягнув, але взяв при цьому з собою свою дитину. Хлопчик, напевно, років такі 7-8, не більше, мені здається. Мене, в принципі, дивує та ситуація, коли, знаєте, беруть з собою дітей на роботу. І це я зараз не беру до уваги, що нема з ким залишити, наприклад, дитину, а це просто ходити і жебракувати з дитиною. Тобто це для мене, який, знаєте, циганський підхід. Але вийшла така ситуація. Так як телевізор був на гарантії, мені потрібно було поставити свій підпис, написати там свої дані, ця дитина мені паралельно каже таку штуку. Чуєш, Абла? Абла – це старша сестра. Ми тут тобі принесли телевізор. Ти не забудь нам дати чайові, тому що ми ж працювали, ми ж його тобі привезли. І знаєте, в цей момент я настільки офігіла, щоб не сказати охреніла, що у мене вперше за 13 років, в принципі, така ситуація в Туреччині. У мене гарна турецька, але я настільки була в шоці, що я навіть нічого не сказала. Тобто я навіть його послати не змогла, тому що у мене був просто шок. Шок від того, що до тебе приїжджає офіційна кур'єрська компанія, яка була проплачена там, доставка, да? Тобто, якщо я хочу від себе ще додати якихось кошти, я це зроблю. Тобто, да? Але коли до тебе приходять, спеціально беруть з собою дитину, щоб жебракувати, тому що дитині, в принципі, дадуть більше коштів, там, да? Якщо ти скажеш, то, напевно, не дадуть там дорослому. І це настільки мене вивело, що я просто не змогла нічого сказати. І суть в чому? Поки я заповнювала цей бланк, віддаю назад, і мені ця дитина, вона просто не замовкає і каже мені: «Слухай, Абла, ми ж зараз уходимо, ми вже йдемо, а ти нам ще чайові не дала, дай нам чайові». Вау! Я просто була в шоці, я просто зачинила двері. І його вже батько побачив, що я не реагую, він його так похлопав по плечу і сказав: «Пішли, і все». І вони пішли. А я ще цілий день про це думала і думаю, це ж наскільки погана зараз ситуація в принципі в Туреччині, що люди приходять з дитиною жебракувати. Це просто жесть. І, чесно кажучи, після того, це якась нова компанія, вони мені вперше доставляють, кур'єрська компанія. Вони мені зателефонували, автовідповідач там був, і кажуть, що залиште там свої оцінки. І я, чесно кажучи, поставила саму найнижчу оцінку. Ну, тому що такого, я вважаю, що так не повинно бути. Чому вони не підуть там, не змінять владу, там, і ще щось не зроблять, да? Щоб країна жила краще. Чому вони приходять з дітьми жебракувати? І я позвонила бойфренду, розповіла цю ситуацію, він каже, насправді, каже, це квіточки, тому що люди зараз, в них нема заробітків, і, на жаль, буде це все продовжуватись. Як би це не було
дивно. І дуже жаль насправді. Що ви думаєте з приводу цієї ситуації? Як би ви відреагували? Напишіть, будь ласка, в коментах, буде цікаво з вами там поспілкуватися. Так, situation приблизно ось такий. Просто не впопад все лежить. Тут якісь палички для суші. Це такі, знаєте, основні ящики, куди я частіше всього заглядаю. І в які хочу навести лад. Ну і тут, звісно. Коротше, зараз будемо все передивлятися, можливо, щось потрібно буде викинути, не викинути. Будемо з цим розбиратися. Heart starts beating out my chest. Breath strains in and out. Fought this feeling long enough. Can't escape you now. Just a word, just a glimpse, I'm a soul in eclipse, overtaking. My defense is falling. До речі, хочу показати вам ось такі одноразові пробки, може хтось не знав, бо я раніше не знала. Такі я продаються в магазинах. І я, здається, свої купувала в епіцентрі. Ось ця для вина, тобто якщо ви не допили вино, ви можете її просто його закрити, цю пляшечку. Вона дуже легко всовується і не пропускає повітря. І ось така для шампанського, бачите, теж гарно закриває. Гази не випускає, прям реально, у кого нема, дуже раджу придбати. Чомусь постійно, я не знаю, звідки це в мене взялося, я зберігаю такі одноразові виделки, ложки, ще щось. При тому, при всьому, що коли я йду на пікнік, я беру нормальні виделки і ложки. Це я не знаю, це може з дитинства якось залишилось. Коротше, викидаю весь оцей непотріб, який просто займає місце. Це знаєте, що було? Це колись у мене від кастрюлі відлетіла оця ручечка від кришки. Я на AliExpress взяла собі набір і тепер ношуся з ними. Вона відлетіла тільки на одній кастрюлі, але в мене тепер є запасні. Подивіться, скільки вологих серветок і звичайних. Це все йшло з пластиковими виделками, які тільки що викидувала. Просто навіщо я це зберігала, я не знаю. Бляха, це просто шок. Я в шоці. Знаєте, після цього відео можете називати мене Плюшкіном. Даю дозвіл. Прям 100%. А все тому, що подивіться на кількість цих паличок від суші, а ще з ними в наборі йшли пластикові якісь виделки. Ці серветки, я вирішила їх розпакувати. Палички я використовую, до речі, коли поливаю вазони, перевіряю землю. Серветки теж потрібно якось використати. Коротше, зараз буду оцей хлам розсортировувати. Так, дивіться, що в мене по результату вийшло. Тут у мене звільнилася ціла оця ніша. Я сюди вирішила покласти вологі серветки, які були з паличками. Всі палички я, як бачите, оголила. Тепер вони, так скажемо, naked. Тут ці штуки, щоб точити ножі. Ці кришечки я вам вже показувала. Тут таке саме необхідне. І з приводу столових приборів, у мене, бачите, є золоті як десертні ножі, так і столові ножі. Є таке срібло. Потім ложки в мене те саме є десертна, столова і срібна. Вилочки десертна, столова, срібна. І ложечка чайна, така і така. Ну, коротше, ви зрозуміли. А ще в мене ще ж такі штучки для фондю, для шоколадного. Коротше, я трошечки задрот, і я люблю, щоб вони ось так от були, тому що це дуже зручно брати і дуже зручно вставляти. З ножами так не виходить, тому що в них структура, бачите, така трошечки інша. Тут у мене якісь відкривашки. Ножиці, оця штука мені одна потрібна, тому що в мене один бідон для води, і ми беремо з джерела, і потрібно якось її закривати. Тут у мене ці пробочки, які я вам показувала, і батарейки. Тепер я більш-менш спокійна, що це нормально, достойно виглядає. Переходимо до треш-контенту. Тут, мені здається, тільки циганів не вистачає. Тут тільки цигані не проходили. І що ви думаєте, я нарила в цій полишці? Звісно, пластикові ложки. Це якісь нашестия, бляха, пластикових ложок.
До речі, пластикові стаканчики я не викидаю, тому що я займаюся епоксидною смолою і я їх якраз використовую. А ось це я не використовую, тому викидаємо. Боже, любі мої, чого в мене тут тільки нема? Є ось такі кільця новорічні для серветок з тканини. Власне, серветки. Потім є отакі бежеві, вони, знаєте, вони з такого цупкого папіру. Да, це папір. Але вони ви прямо можете з ними робити що завгодно, і вони дуже стильно виглядають. Ось такі теж з папіру, чорненькі. Один навіть ще, бачите, збіркою потрібно відрізати. Різні якісь соломки для коктейлів. Потім у мене ще цілий набір срібних приборів, тому що вперше я не викладала, так як мені достатньо тих, які є. А це вже коли гості приходять, коли, знаєте, багато гостей, тоді достаю їх звідси. Плюс у мене навіть є ваги. Тому що я люблю готувати, і вже моє готування дійшло до того, що я купила собі ваги. Коротше, крейзі. Хто такий, як я, будь ласка, відгукніться в коментах, тому що я думаю, що це вже чи старість. Я вже думаю про те, що мені потрібен приватний будинок з великим садом, де я буду вирощувати помідори, огірки і перці. А ще різну руку, салатики. Ну, ви, в общем, зрозуміли. Тільки погляньте, як я зашифрувала телевізор. Туди телевізор поставила, прикрила це все ролером. І тут ще дві лампи. Якось так. Ну, мені здається, що не дуже то й видно. Ну, терпить. Можна так поставити його. Сховала я його туди через цю пані, бо вона гасає, як сайгак по полю. І може на нього вистрибнути. Що скажете в своє виправдання? Нічого не буде. Як бачите, нема відповіді. Любі мої, нагадую вам, що без вашої допомоги мій канал не буде розвиватися і україномовний контент, на жаль, не буде популярний. Тому підпишіться на мій канал, поставте вподобайку і напишіть якийсь коментар. Я буду вам дуже вдячна. Так, друга шухлядка в мене теж більш-менш вже окей. Все на своїх місцях, різні підставки, дощечки. До речі, оця дуже класна серветка, можна в ній зберігати зелень, і вона не псується дуже довго. Це з воску робиться. Бачите, вона ось так от жмакається. Дуже прикольна тема. А ще, до речі, оця штука теж класна. Це такий коврик. Якщо вам потрібно там розкатати щось з муки, щоб не засирати всю кухню, його просто розкладаєте і все. Він силіконовий і він дуже допомагає. Так, і останнє на сьогодні. Ось це просто, я не знаю. Насправді я вважаю, що сюди потрібно зробити таку, знаєте, як в Ікеї продаються, я вам прикріплю фото. Такі підставочки, як під тарілки, і туди ви можете складати всі кастрюлі. Але, так як я сказала, ми збираємося переїздити, тому в цю квартиру я вже їх купувати не буду. Можливо, в нову, і там будуть другі розміри. Тому поки не спішимо, скажімо так. Зараз це просто все більш-менш складу, щоб не було цього хаосу, і на цьому будемо закінчувати. Недовго думаючи, я просто вирішила це все скласти, знаєте, так, від більшого до меншого. І, в принципі, тепер це виглядає все дуже-дуже пристойно, як на мене. Все відкривається, все на виду. Я щаслива. Ну що, мої любі, у мене було все на сьогодні. Вдячна за те, що ви продивилися це відео. Сподіваюся, що я надихнула вас якось трішки привести до ладу вашу кухню, а можливо і вашу квартиру чи будинок. І до скорої зустрічі з вами. Па-па-па-па. До скорої зустрічі. Вже зовсім скоро.